Виставка наша називається «Татари і Волинь. Історія, культура та сьогодення». Створена вона з матеріалів Волинського краєзнавчого музею, Острозького краєзнавчого музею та Рівненського краєзнавчого музею. Самі цікаві експонати виставки – це, напевно, що оригінальний документ 17 століття кримсько-татарського калги, в якому йдеться про те, що татарських купців та міщан пограбували по дорозі в Польщу. І якраз калга, його звати Масуд Гірей Султан, він жаліється князю Любомирському, щоб той розібрався з розбійниками. А також у нас представлені кілька скарбів. Саме перше – це татарські монети, пули, скарб ханів джучедів, срібних та бронзових та мідних монет. Скарб золотих виробів монгольського часу, велика колекція люльок турецьких і татарських, які називаються хейси. Оцей глек для зберігання кисломолочних напоїв айрана. Вся ваза назначалася для зберігання оливкової олії. Це, наприклад, глек для перевезення води. Ще молитовний коврик з написаною молитвою по контуру, зроблений з золотих і срібних ниток. Унікальний також предмет, тому що робився він не шляхом ткацтва, а плетіння таким от мереживом. Ну і рукописний Коран 1803 року, можливо, навіть старіший. Взагалі на Великій Волині, скажімо так, існувала дуже велика община кримсько-татарська, появу її зв'язую ще з такими двома людьми, як князь Вітовт, який під час своїх військових походів взяв в полон багато татар та поселив їх в Луцьку. В Луцьку була навіть в 14-15 столітті вулиця Татарська, яка знаходилась в межах окольного замку. Друга людина, з якою пов'язують появу татар, це князь Костянтин Острозький, який, розбивши татар, захопив також дуже багато їх в полон і оселив в місті Острогу. І навіть там одна з в'їзних веж називається Татарською. Там була дуже велика община татар і навіть діяла мечеть. Волинь пов'язана з кримськими там татарами досить тісно. Власне, навіть наша сама відома поетеса Леся Українка, вона перебувала на лікуванні в Криму. І її твори зараз перекладені на кримсько-татарську мову, у нас експонуються на виставці. Ще один відомий кримський татарин – це поліглот Агатангел Кримський, який вивчав історію арабів, взагалі Туреччини, Персії, і дуже багато праць написав. Він знав до 100 мов і зараз є самим відомим, напевно, українським філологом-перекладознавцем кримсько-татарського походження. Він уродженець міста Володимира Волинського. Ще один унікальний експонат з колекції наших рівненських колег – це столик Хона, зроблений з дерева і інкрустований перламутром. Це унікальна річ, дуже складна технологія виготовлення. Оцінили його навіть самі представники кримсько-татарської общини і, зокрема, дисертант Львівського університету народознавства Ульвія Блаєва, яка зараз намагається дешифрувати ці написи, які ви бачите по перламутру. Власна ідея створення виставки «Кримські татари і Волинь» народилась у нас після подібної виставки в Острозі. Одним із співавторів, науковим співробітником Тарасом Вербою, ми віднайшли громадське об'єднання «Кримські татари Волині». Це є переселенці із Криму, які переїхали до нас після подій 14-го року в Криму. Ну, таким чином ми ще раз згадуємо про події і депортації 44-го року, і от, власне, події 44, зараз подій 14-го року, які, по суті, призвели до другої депортації кримських татар.